Доброго дня всім. Це Інститут економічних досліджень та політичних консультацій. Почекаємо, поки всі завантажаться. Так, нас вже 28. Наскільки я бачу, ще трошки почекаємо. Сьогодні в Києві дуже дощовий день такий, похмурий, але, напевно, після того, як було дуже жарко, це, напевно, непогано для всіх рослин, як мінімум. Так, я вас всіх вітаю. Добрий день. Це Інститут економічних досліджень та політичних консультацій. Це наш традиційний захід, який ми проводимо щомісяця. Вже це 25-те наше нове щомісячне опитування підприємств, де ми вивчаємо основні економічні тенденції та очікування бізнесу на щомісячній основі. Нагадаю, що це наш дуже-дуже такий продукт, який ми ще на початку створення Інституту економічних досліджень робили, але ми його вже переназвали і називаємо нове щомісячне опитування підприємств. І в умовах війни, коли багато статистичної інформації або засекречена, або недоступна, такі дослідження дозволяють краще зрозуміти очікування бізнесу, їх, так би мовити, особливості здійснення господарської діяльності, що дає можливість розуміти, які тенденції в економіці майже на щомісячній основі. Я нагадаю, що ми цю презентацію, яка сьогодні буде презентована, надішлемо всім на ті електронні адреси, які ви вказали при реєстрації. Тому ця презентація буде надіслана. Також вона буде розміщена на наших ресурсах. І трошки пізніше ми розміщуємо звіт і теж його на наших ресурсах і надсилаємо. Сьогодні презентувати будуть пані Оксана Кузяків, виконавча директорка інституту нашого, і старший науковий співробітник пан Євген Ангел. Я дам їм слово. Будь ласка. Так, добрий день. Добрий день усім. Дякую Андрію за представлення. Дякую всім, хто до нас сьогодні завітав, бо ми сьогодні конкуруємо за увагу з українською конференцією в Берліні, яка зараз відбувається. Ось, але я сподіваюся, що ті, хто з нами, вони не вони, так мовити, не втратять. Я перепрошую, от субтитри, які тут ви бачите, це тільки я їх бачу, чи їх всі бачать? Всі бачимо. Всі бачимо, так. Угу. Але ж їх треба якось вимкнути. Я навіть не уявляю, як це зробити. А ну-ка. Зараз немає вже. Немає. О, все, зараз немає. Я навіть не знаю, що це було. Мабуть, обновилося в Windows. А, отже, а сьогодні ми представляємо 25-те, дійсно, так, ювілейне. І знову ювілейне опитування, результати, які ми назвали загартований оптимізм. Тому що оптимізм залишається, і він гартується в тих умовах, в яких доводиться працювати українському бізнесу. Але перед тим, як я почну, і Євген потім продовжить говорити про умови і те, що відбувається, одна теза про те, кого ми опитали, для того, щоб зрозуміти, що і впевнитися, що наше опитування репрезентативне, йому можна довіряти. Отже, це щомісячне опитування керівників підприємств. Цього разу їх було 534. По всій Україні 21 з 27 наших регіонів. Дані досить свіжі, їх зібрано протягом двох останніх тижнів травня. Завершилося збір даних 31 травня. Головна
Головним чином ми опитуємо підприємства промисловості, промислові підприємства. У нас є підприємства всіх розмірів, і, як я вже сказала, 21 регіон. Ну, наше ключове повідомлення цього разу, воно звучить таким чином, що на фоні зменшення невизначеності у довгостроковій перспективі та ну, досить таки оптимістичних планів бізнесу на півроку, планування в довгостроковій перспективі, плани на 2 роки, вони дещо погіршилися. От тому і це все відбувається на фоні збільшення таких занепокоєнь щодо безпеки та браку робочої сили, які залишаються ключовими перешкодами для ведення бізнесу. Коли я попросила чат GPT переформулювати оце повідомлення як одне речення, він мені запропонував сказати, що плани в надворічну перспективу погіршилися через проблеми з безпекою та робочою силою. Ну, я таких даних, таких підстав для такого твердження все-таки не знайшла як людина, тому залишила 2 речення. Але тим не менше, подивимося далі, безумовно, умови, в яких діє бізнес, впливають на їхні плани, от на їхні плани та поведінку. Це безумовно. От. Отже, ой, це щось мене туди пішли. Я перепрошую. Так, отак от. Ну, вперше, оцей ключовий, так би мовити, наш обмеження, да, це проблема з безпекою, яка доволі є високою, і останні 2 місяці вона очолює цей список перешкод, ви бачите цю динаміку. От, але от попри те, що це більше половини опитаних сказало, що це небезпечно працювати, це проблема, тим не менше, оптимізм, от загартований власне оцією досвідом роботи в небезпечних умовах, він залишається ну, доволі високим, як в такій ситуації. Далі ми про це поговоримо. Перше, що підстави, які нам дають стверджувати, що оптимізм залишається досить високий, це результати порівняно до попередніх періодів. Порівняно до попередніх періодів у нас 3 виміри: індекс відновлення ділової активності, там потужність, на яку утилізація виробничих потужностей, завантаження і агрегований показник перспектив промисловості для прогнозування в короткостроковій, для оцінки того, що відбувається в короткостроковій перспективі. Отже, індекс відновлення ділової активності, ну, він такий волатильний останні місяці, тобто він змінюється незначним чином вверх і вниз. А от цього разу він збільшився. Ну, навіть не так, щоб я не можу сказати, що це незначним чином. Він збільшився, зріс на 7 відсоткових пунктів, а зріс з 0,33 до 0,40. За шкалою від мінус 1 до плюс 1. Це досить високе значення. Ось і чому це так відбулося? Якщо ми подивимося на структуру цього показника, який є балансом, в принципі, між позитивними та негативними очікуваннями, вірніше, оцінками того, що відбулося зараз, порівняно до такого ж самого періоду минулого року, то ми бачимо, що суттєво зросла частка підприємств на 10% з 45,3 до більше навіть до 55,4 у травні порівняно до квітня, які сказали, що їхня ділова активність у травні 24-го року є краща, ніж їхня ділова активність, яка була у травні 23-го року. І разом з тим трошечки зросла частка тих, хто сказав, що їхня активність трошки гірша цього періоду, але ось баланс настільки більш позитивний в травні, ніж був в квітні. Тобто це говорить про те, що, в принципі, тримаються темпи відновлення, але це говорить знову ж таки про те, що чим далі, тим більше бізнес ну, ділиться на певні такі групи, для яких які застосовують різні стратегії для адаптації життя в нинішніх умовах, і відповідно вони
мають, ну, такі от різні результати. По другий графік, де ми дивимося на підприємства за розмірами, тут без суттєвих змін. Ну, головний вплив, мабуть, на зростання таке суттєве цього показника загалом зіграло зростання, ну, така волатильне зростання цього показника для великих підприємств. Це жовта лінія. Ви бачите, що тут у нас відбулося таке найбільше таке зростання практично на 20 відсоткових пунктів. Це теж досить позитивний факт, говорить про відновлення великого бізнесу. Але якщо ми дивимося на мікропідприємства, то тут ситуація без змін, не стає гірше. Це плюс, безумовно. Але бізнес, частка тих, хто каже, що в них все стало гірше, ніж було минулого травня, вона домінує незначним чином, але домінує над часткою тих, хто каже, що в них ситуація покращилась. Тобто, в принципі, мікробізнес знаходиться в ситуації такого повільної, повзучої такої стагнації. Такі результати. Загалом все дуже чудово. Завантаженість виробничих потужностей, тут ми отримали, мабуть, такий потужний і позитивний результат. Він полягає в тому, що зросла вперше за досить великий довгий час, суттєво, майже на 5%. Ми кажемо, що у нас відсоток одиниця виміру, тому я називаю їх відсотками, а не відсотковими пунктами. Порівняно на 5% порівняно до попереднього місяця, частка тих, хто каже, що вони працюють на 100% завантаження виробничих потужностей порівняно до того, як було до повномасштабного вторгнення. Тобто зараз таких підприємств 18%, а минулого місяця було 13%. І це, в принципі, дуже такий позитивний факт. Скоріше за все, це відбулося, тому що паралельно ми бачимо скорочення частки тих, хто працює на майже повну потужність, 75+, було 45%, стало 39%. Тобто, скоріше за все, це відбулося за рахунок того, що ці підприємства перейшли сюди. Тобто вони ще більше стали завантажені, це безумовний плюс. Ну і ми бачимо невелику волатильність там на 1% в рамках статистичної похибки змінилася частка підприємств, які працюють менше, ніж які працюють на 50-74% завантаження виробничих потужностей, тобто тут залишається без змін. Але тим не менше, певна частина бізнесу має такі позитивні тенденції, і це також знову таки дуже дуже факт, який радує. Не змінилася частка підприємств, тобто ми контролюємо частка підприємств в нашій вибірці, яка не працюють, вона не зростає. Не зростає. По короткостроковому перспективам, по короткостроковим очікуванням, індекс перспектив промисловості, який засновано на методології OECD і використовується в більшості країн Європи, Європейського Союзу, і це є узагальнення таких трьох важливих складових майбутнього розвитку ділової активності на підприємстві. Це, власне, очікування щодо виробництва, це оцінки запасів готової продукції і оцінки обсягів нових замовлень. Ось тут ми бачимо, що цей показник він практично не значення його не змінилося. Хоча формально дещо зменшилося з 0,15 до 0,14. От, хоча це зменшення найбільший вплив на цей показник мають виробничі очікування, і тут дещо на 3% пункти вони погіршилися порівняно до попереднього періоду. От, але натомість у нас покращився трохи оцінка обсягу нових замовлень, не суттєва. От, і на мінус, так би мовити, на зменшення цього показника також зіграло не суттєве збільшення запасів готової продукції. Ну, фактично, це вони коливаються
значення статистичне. Статистичне не значить, що це все коливається без нуля, тобто навколо нуля, тобто запаси готової продукції, оцінки залишилися без змін. Тобто таких суттєвих змін спопу, там, бо нагадаю, що запаси готової продукції це в тому числі і реакція на попит. Тому що ми планували випустити, випустили більше, його не спожили, воно пішло на склад, це погано. От тут зараз такого у нас немає. Загалом показник знаходиться приблизно на однаковому рівні, починаючи з березня місяця, так би мовити, знову ж таки, не туди, не сюди, загартований. Майбутнє та невизначеність. Ну, всі ми живемо в невизначеному середовищі через війну. В першу чергу, про це я повторюю кожного місяця. І зараз ми поговоримо, що відбулося з невизначеністю і як це впливає на діяльність підприємств. Нагадаю, що ми говоримо про три види невизначеності, типи невизначеності в залежності від горизонту прогнозу, в залежності від горизонту, на який підприємства дають нам свої прогнози або очікування. Довгостроково це очікування в перспективі 2 років, середньострокове – це очікування в перспективі 6 місяців, і короткострокове – це очікування в перспективі 3-4 місяців. Отже, дивимося. Очікування щодо піврічної перспективи, невизначеність, вірніше, що вона знову після невеликого зростання в лютому і в квітні вона пішла на спад. На спад це, то загалом, бачите, тренд у нас такий буде. Якщо ми візьмемо за весь час спостережень, він фактично від вересня, коли 22-го року йде на спад. Але ось тут у нас був такий невелике підняття. Тут є два типу невизначеність. Ми тут міряємо по 2 показниках. Це фінансово-економічна ситуація на підприємстві, про що бізнес має бути ознайомлений якнайбільше, бо хто, як не власник, керівник або представник підприємства, знає, що буде на ньому, і невизначені щодо загальноекономічного середовища в країні взагалом. Ну, це теж з точки зору власної перспективи не звичайних громадян, а ось учасників економічної діяльності. І ми бачимо, що ця невизначеність щодо загальноекономічного середовища вона почала зростати фактично з лютого місяця, в той час як невизначеність щодо власної економічної ситуації в нас вона і наздогнала за місяць, і ми вже побачили зростання цього показника в березні. Така в нас такий домік вийшло, два такі дахи. Але зараз обидва показника пішли на зменшення, що, в принципі, знову ж таки вселяє оптимізм і говорить про те, що, очевидно, отут от були такі події, ми їх ще будемо досліджувати, які, власне, от вплинули на це зростання невизначеності. По 3-місячній перспективі тут ми бачимо, що практично змін не відбулося. Невеличка там, невеличка, якщо хтось тут роздивиться, зростання цього стовпчика за травень 24-го по кількості працівників, але воно все знаходиться в рамках статистичної помилки, тобто без змін по всіх цих показниках, і рівень менший, тобто це частка респондентів, які не змогли дати відповіді на питання, що буде от з цими всіми показниками у відповідний час. Він невеликий. Тобто те, що буде, умовно кажучи, завтра, бо для бізнесу 3 місяці це практично завтра, більш-менш відомо. Тепер той результат, який ліг в основі нашого ключового повідомлення, і який теж поки що потребує певного осмислення, тому що ми з одного боку ми тут бачимо дуже позитивний результат. Невизначеність в довгостроковій перспективі продовжує скорочуватися після лютого місяця. От таке значення у нас було там 50,6% опитаних, і потім в березні в нас різко скоротилася частка тих, хто не зміг
визначитися, що буде з його підприємством в перспективі 2 років. І зараз в травні це зменшення продовжується. Зараз у нас лише 30,9, тобто 31%, якщо округлити, це не зміг визначитися з тим, що буде за 2 роки. Це найнижче значення, яке ми спостерігали за весь час того, коли ми ставимо це питання. Це почалося в жовтні 22-го року, ну, трохи пізніше, ніж ми почали проводити саме опитування. От, тобто це, в принципі, непогано. Це, в принципі, непогано. Але тепер давайте подивимося на, власне, очікування самі, тобто на все ж таки, що саме сказали і що саме очікують ті підприємства, от які визначилися. От попередні місяці, досить великий період, у нас там близько половини опитаних не могли визначитися, зараз лише це 31%. Тобто підприємства визначилися. Ну, от ви вже бачите, мабуть, по цій печальній, по цьому печальному обличчю, що щось не так там відбувається. Ну, от і дійсно. Ми дивимося на індекс очікуваних змін у довгостроковій перспективі, тобто це частка, динаміка думок от тих наших респондентів, тих 70%, 69,9%, які змогли дати відповідь на питання щодо того, що буде через 2 роки, тобто які визначилися. Ось тут ми бачимо найнижче значення очікуваних змін ділової активності. Практично в нас таке було в грудні 23-го 0,10 і зараз 0,9. Це найнижче значення. За рахунок чого це відбулося? Ну, насправді, така от базовий оцей от пілер, бачите, оранжевого кольору, це все те, що залишиться на поточному рівні, це більшість опитаних в цьому впевнена. Майже 81%. Разом із тим, ми продовжуємо спостерігати за скороченням частки тих, хто оптимістично ставиться в контексті сучасної ситуації про свої перспективи через 2 роки. Якщо в лютому ще таких було 23%, в березні 17%, в квітні 18%, то зараз таких 14%. Ну і відповідно, після досить такого, ну, невеликої частки підприємств, яка вибирала відповідь, так планую звузити діяльність, таких було 2,8 в березні і 2,3 в квітні, зараз таких стало знову 5%. Ну, насправді небагато, бувало і більше. Бували в більше, наприклад, в грудні 23-го, коли в нас був теж такий низький результат, у нас було 9,1 таких песимістів, зараз лише 5% зараз, але тим не менше ми бачимо чітку тенденцію до скорочення позитивних очікувань. Ну, очевидно, це пов'язано з тим, що бізнес, так само як і всі ми, стає більш визначеним в думці про те, що щодо тривалості війни або щодо тривалості впливу ситуації, пов'язаної з війною, на ведення бізнесу. Очевидно, це є наслідком укорінення такої думки, що там війна не на рік, не на 2, не на 3, і вже, мабуть, вже люди розуміють, що це і не на 3 роки, бо інакше б ми бачили тут інші оцінки. Тепер щодо очікувань в 6-місячній перспективі, отут ми бачимо оцей шалений загартований оптимізм, тому що там десь далеко, ми не знаємо, що ми вільніше навіть не знаємо, ми вже знаємо, що, ну, мабуть, буде все без змін. Якщо все буде без змін, ось то тут ми спостерігаємо вже декілька місяців такий бум оптимізму. А щодо зміни фінансово-економічної ситуації на підприємстві, у нас наш показник зріс до 0,54. Це найвищий показник за весь час проведення спостережень. Оцінка, ой, перепрошую, не туди пішли ми. Ух ти. Так, я
Перепрошую. Отак. Побачили вже наші майбутні слайди. Оцінка того, що зараз відбувається фінансово-економічна ситуація на підприємстві, вона в позитиві. Це вже третій місяць поспіль. В квітні вона була трошки гірша, ніж в березні, але теж позитивна. І зараз вона фактично така ж сама позитивна, як була в березні. Тут це близько 0,1 відсоткових пунктів. Ось тому це говорить про таку оптимістичну адаптованість до поточних умов. І що так само викликає, та я тут перепрошую, щось тут намудрили колеги з цифрами, не дуже видно, виправимо. Але ми бачимо чітко, що тут так само загальне економічне середовище в країні. То бізнес є досить оптимістичним в тому, що воно покращиться. І значення цього показника от різко воно зросло в березні місяці. Ось, і далі ми бачимо теж його зростання. І зараз 0,5-0,52 індекс дорівнює, тобто це баланс між позитивними та негативними оцінками. І так само ми бачимо позитивну оцінку загальноекономічного середовища в країні. Тобто, от така у нас. Такі в нас оцінки і очікування на перспективу 6 місяців. Щодо поточної ситуації, тут вона такої короткострокової, тут вона трошки на цю динаміку впливають, очевидно, інші показники, тому що інші фактори, тому що балансовий показник виробництва, тобто це знову ж таки різниця між частками підприємств, які сказали, що в них ситуація погіршилась і або та покращилась. І так само очікувані зміни щодо цієї ситуації в наступні 3 місяці. Ми бачимо, що тут погіршилося значення обох показників, хоча вони знаходяться абсолютно в високій площині, тобто вони абсолютно оптимістичні. О, якщо ми говоримо про очікування, то вони дорівнюють, були 0,51, дорівнює 0,47. Це величезне, дуже велике, так би мовити, дуже високе значення показника. І ми, коли дивимося на його складові, ми бачимо, що попри зменшення з 50,5% частки тих, хто планує зростання, воно зараз до 47,6%, але ну, це майже половина, да? Тобто фактично незначне зменшення, бізнес залишається оптимістичним. І практично невелике зростання, ну, статистично незначимо від 3,4 до 4% частки тих, хто планує скорочення. Якщо ми подивимося на те, що відбувалося вже, то тут ми теж бачимо непогані результати. Хоча з 32,6 до 29,6 зменшилася частка тих, хто сказали, що вони збільшили обсяги виробництва в травні порівняно до квітня. Але це все одно досить високий показник. Ну і те ж саме стосується частки тих, хто інформував про скорочення, тут теж невелике зростання, що, в принципі, і призвело до зменшення цього балансового показника, але який теж залишається позитивним. Ну і в світлі позитивних очікувань я не очікую суттєвих змін або суттєвого падіння цих показників в наступний період. Те ж саме подібне ми спостерігаємо і в експорті, майже те ж саме, тому що тут є невеличке, зовсім маленьке погіршення індексу очікуваних змін експорту з 0,43 до 0,41. Разом з тим ми бачимо, що ну, тут практично не змінилася частка тих підприємств, які ну, практично які планують скоротити експорт. Так само або практично зовсім ідентичне, якщо ми округлимо показник, який стосується очікуваних частки підприємств, які планують зростання експорту, це 41,5, а було 42,9. От. І щодо минулих подій, то тут, на відміну від виробництва, ми не спостерігаємо зменшення. Навпаки, тут зросла частка респондентів, які повідомляли по
про зростання експорту в травні порівняно до квітня, це 25% порівняно до 21 минулого місяця. І разом з тим невелике зростання тих, хто сказав, що в них зменшився експорт, 17%, а було таких 13,2%, але баланс нам дає навіть кращий показник, ніж квітня. Тобто в експорті в нас експорт не трошечки діє по-іншому, ніж загальне виробництво. Тобто, якщо підприємство включено в експорт, то тут ситуація на таких підприємствах буде безумовно краще, якби ми подивилися на них окремо. Тут показники, які описують попит, вони такі ж самі, практично, як і по виробництву, без суттєвих змін. Великі очікування, трошки гірше, ніж минулого разу, але дуже позитивні. І стан справ, ну, так трошки. Індекс став менший, але він знаходиться в позитивній площині. По нових замовленнях у нас без суттєвих змін. Середній термін нових замовлень 3,4 місяця, практично не змінився. Підприємства, які не мають замовлення більше ніж на 2 місяці, це, ну, традиційно більше половини, 55%. От, і це трошки більше, ніж було в березні і лютому. Це ще одне доказ того, що бізнес все-таки ділиться, ну, на певні частини, пов'язані в першу чергу з попитом. Тому від цього, коли ми показуємо середні показники, вони, ну, так от іноді мають в собі такі протилежні центробічні тенденції. По цінах тут нічого такого нового ми не скажемо. Індекс цін очікуваних змін і того, як в травні повелося порівняно до червня, ми бачимо, що тут підприємства кажуть, що вони зростали, але темпи зростання були, ну, приблизно такими, як і в квітні місяці, в травні, як у квітні місяці, і на наступний період вони очікують зменшення темпів зростання. Це що стосується цін як на сировину та матеріали, так і планів підприємств про ціни на готові продукції. По ринку праці окремо скажу, тут у нас, як я вже казала, це одна з важливих наших умов діяльності. Ми бачимо, що показники зайнятості, зокрема динаміки кількості працюючих, очікувано і реально вони таку мають, ну, фактично стагнують в районі 0,10 нашої шкали, тобто це недалеко від нуля, хоча, в принципі, ну, ми бачимо, тенденція йде до зменшення. До зменшення кількості працюючих, хоча на більшості підприємств, які не очікують ніякого зміни в зайнятості, їх більшість, це 84,5%, але поступово, так дуже повзуче, частка цих підприємств зменшується і натомість зростає частка тих підприємств, які мають намір скоротити кількість працівників. Було 10,2, стало 12,5. Тобто зміни дуже поступові, дуже повільні, але вони от відбуваються в цю сторону. Ну, це може бути пов'язано з різними факторами, хоча, знову ж таки, при позитивних виробничих очікуваннях це все ж таки скоріше мають певна історія пов'язана з ситуацію на ринку праці, а тут ми бачимо продовження зростання труднощів з пошуком працівників. Особливо це ми бачимо про пошук кваліфікованих працівників. Тут таке от чітке ця оця лінія, бо бачимо чітке зростання. По некваліфікованим працівникам там практично стагнація 0,36-0,37%, але загальна тенденція ось така. Труднощі зростають. Ну і далі скажу ще, зазначу, що аналіз браку робочої сили як перешкоди говорить про те, що значення цієї перешкоди для бізнесу зросло. Воно майже, от у нас в березні було 50%, зараз таких 49%. Тобто це, в принципі, важлива перешкода, важлива фактор, який бізнес бере до уваги, коли робить свої виробничі плани. Тобто все разом, труднощі з пошуком працівників, це наміри
повзучого такого скорочення робочої сили в той же і наміри, і реальність в той же час на фоні планів по зростанню виробництва, все ж таки говорять про те, що брак робочої сили може бути ключовим фактором для української економіки в наступних періодах. На цьому з мого боку все. І тоді, Євген, будь ласка, я полистаю презентацію, в принципі, О, щоб ми супер, зекономили добре, час. дякую. Зекономимо час. Будь ласка, так, наступний слайд, ще наступний. Доброго дня. Ми продовжуємо моніторити основні перешкоди для ведення бізнесу в воєнний час. Ми можемо побачити, що у нас сформувалася така трійка лідерів перешкод, які вже фактично не змінюються декілька місяців. Це небезпечно працювати. Це брак робочої сили, і це зростання цін на сировину, матеріали та товари. Фактично небезпечно працювати та брак робочої сили. Це ті проблеми, ті перешкоди, про які справді всі найбільше говорять і найбільше зараз відчувають. Якщо порівнювати зміни з попереднім місяцем, то ми бачимо, що в травні небезпечно працювати залишилось на першій сходинці. Результат фактично майже не змінився, 56% опитаних. З іншого боку, у нас відбулася певна рокіровка. На другу сходинку у нас вийшов брак робочої сили внаслідок призову або виїзду співробітників. Було 43%, станом на травень вже 49%. І зростання цін на сировину, матеріали і товари теж отримало майже половину відсотків опитаних. Також необхідно звернути увагу на таку суттєву зміну порівняно з попереднім місяцем. Це перебої з електроводою або теплопостачанням. Всі ми вже відчули проблеми з електропостачанням за останні декілька тижнів. Відповідно, це відобразилося на результатах нашого опитування. Якщо в квітні про цю перешкоду говорили 21% опитаних, то ця частка зросла в 2 рази, і в травні у нас вже 41% підприємств, які кажуть про певні перебої з електропостачанням. Фактично, якщо подивитись на історію цієї перешкоди, то востаннє вона була досить таки високою. Це наприкінці зими 23-го року. Після цього переважно бізнес. Так, о, дякую, супер. Коли, наприклад, в лютому 23-му майже половина опитаних все ще вказували про цю про актуальність цієї проблеми. Після цього актуальність цієї проблеми вона дещо зменшилася, і вже навіть якщо не було відключень впродовж 23-го року, і навіть на початку 24-го, певна частка підприємців постійно, мабуть, очікували, що щось таке може знову повторитися. І десь близько чверті, третини опитаних, залежно від місяця, вказували про те, що ця проблема з електрикою, вона справді є важливою. Потім ця перешкода актуалізувалася в березні 2024 року. Саме в березні, як ми пам'ятаємо, відновилися такі активні обстріли, удар держави-агресора проти нашої інфраструктури. Тоді 40% опитаних вказали, і от вже в травні 2024 року вже знову 41%. Тобто ми бачимо таке певне віддзеркалення складної ситуації, і вже наступного місяця ми плануємо почати знову моніторити втрати бізнесу щодо робочого часу через відключення електропостачання. Так, будь ласка, поверніть, будь ласка, на попередні слайди. Так. Наступний. Так, наступний, будь ласка. О, так, супер. Так, якщо по так. Ой. Чимось вони стрибають слайди. Мабуть, перешкоди все ж таки треба повернутися на слайд про Да, перешкоди. повернутись, да, на перешкоди, І у нас так. тут є ще, прошу розказати. Да, треба повернутися на перешкоди, саме так. Так, і ще. Так, якщо подивитися на інші перешкоди, то ми бачимо, що, наприклад, зменшення попиту на продукцію та послуги, воно трошки
Актуальність цієї перешкоди дещо зменшилася. Очевидно, це за рахунок того, що більш актуальними стали такі проблеми, як брак робочої сили, перебої з електро, воду та теплопостачанням та інші топ-перешкоди. Хотілося б нагадати, що у нас респонденти можуть вибрати обмежену кількість перешкод. Відповідно, це таке певне як ранжування перешкод. Ми знову ж таки можемо побачити, що те, що стосується, наприклад, логістики, ситуація теж не змінилася. Складнощі з перевезенням сировини не залишаються на такому рівні, на такому ж рівні. Також на низькому рівні залишається корупція. Про корупцію повідомляє лише 7% опитаних. В принципі, ми бачимо фактично від початку нашого опитування, що корупція та тиск з боку правоохоронних органів, вони все-таки не є суттєвими проблемами, якщо порівнювати їх з такими щоденними викликами, саме як безпека роботи, логістика та брак робочої сили тощо. Так, будь ласка, наступний слайд. Ой. Так, власне, якщо знову ж таки повернутися до питання безпеки роботи, тут ми можемо чудово побачити, наскільки ситуація змінювалася від самого початку війни. Ми можемо побачити саме рекордний показник для цієї перешкоди небезпечно працювати, як я вже згадував, про неї вказали 56% респондентів. Це найвищі результати за всі хвилі опитування. Тобто, навіть якщо взяти осінь, зиму 2022 року, тоді цей показник не перевищував 47% опитаних. Тобто, навесні 2024 року ми бачимо, що ця перешкода вона суттєво актуалізувалася, на жаль. Будь ласка, наступний слайд. Ми бачимо певні зміни, зокрема в різних типах підприємств. Зокрема, з одного боку, для мікробізнесу небезпечно працювати, воно залишилось майже на такому ж рівні, як і в попередні місяці. Водночас ця перешкода суттєво зросла, суттєво актуалізувалася для малого бізнесу та середнього бізнесу. При цьому для великого бізнесу вона стала трішки менш актуальною порівняно з попереднім місяцем, але все ж таки найчастіше про небезпеку працювати говорить саме великий бізнес. Це більше 60% опитаних великих підприємств. Якщо подивитися на регіональні відмінності, то тут теж ми чудово бачимо, наскільки в низці регіонів актуалізувалася перешкода. З одного боку, є традиційні регіони, де більшість бізнесу або майже весь бізнес вказує про те, що небезпечно працювати. Це, наприклад, Запорізька область, Дніпропетровська, навіть Черкаська. З іншого боку, ми бачимо, що перешкода дуже актуалізувалася в тих регіонах, які зазвичай були у нас спокійними. Тобто, якщо Закарпатська область зазвичай була у нас наприкінці списку, дуже рідко якісь підприємці хвилювалися саме безпекою роботи. Тут ми бачимо, що саме на Закарпатті, хоча там і така покраща безпекова ситуація, невідомо про якісь перельоти. На Закарпатті цього разу майже всі підприємці казали, що небезпечно працювати. Тобто ситуацію погіршення безпекової ситуації відчуває бізнес у всіх куточках країни, на жаль. Так, будь ласка, наступний слайд. Щодо зростання цін, то тут ми бачимо, що ця перешкода вона теж залишається в принципі традиційно високою, але все ж, якщо брати останній рік, то показник змінюється десь в рамках 40-50%. Однак, все ж таки, ситуація краща, ніж, наприклад, у 2022 році. Тоді, як ми знаємо, був високий рівень інфляції, була певна девальвація гривні. Ось водночас ситуація покращилася після того, як саме рівень інфляції стабілізувався. Однак, все ж таки, ця проблема зростання цін, вона продовжує хвилювати український бізнес, практично кожного другого опитаного підприємця. Так, будь ласка, наступний слайд. Так, про електрику ми вже поговорили. І на сам кінець, зазвичай ми на десерт залишаємо те, як наші підприємства оцінюють економічну політику уряду. Тут ми, в принципі, не бачимо дуже суттєвих змін порівняно з попередніми місяцями.
Ми знову ж таки бачимо, що залишається досить високою порівняно з, наприклад, з всім попереднім роком, частку підприємств, які не частку респондентів, які негативно оцінюють економічну політику уряду. Також залишається низькою частка тих, які дають позитивні оцінки. Це 7%. В принципі, від серпня минулого року цей показник на такому ж рівні постійно 7-8%. З іншого боку, ми бачимо, що зросла певна невизначеність. Показник підприємств, показник респондентів, які казали, що не знають або не змогли відповісти, становить 19%. Тобто, все-таки є певний досить високий рівень невизначеності щодо економічної політики уряду. Дякую за увагу і будемо раді Дякую. відповісти на ваші запитання. Дякую, Євгене, дякую, Оксано. Да, дійсно, я закликаю, якщо є питання, їх можна задати в чаті або можна задати голосом. Наші доповідачі сьогодні тоді нададуть відповідь. Поки ви, можливо, формулюєте свої питання, я зі свого боку, от теж кожен раз дивлюся ці презентації, читаю їх періодично, ну, перед тим, як їх презентують. У мене от таке питання. Оксана колись казала, що для того, щоб зробити певні сезонні висновки, треба, щоб пройшло там 3 роки. Можливо, у Оксани є якесь відчуття, можливо, скажімо так, не зовсім воно буде об'єктивне, але можливо, якісь є такі закономірності, які, можливо, можна було пов'язати саме з сезонністю. Я так розумію, що це в першу чергу буде стосуватися саме господарської діяльності підприємств. Якщо є що прокоментувати в цьому плані, тому що я коли дивився, теж у мене постійно виникало питання. А чи є ця сезонність, хоч трошки вона проявляється чи ні? Так, дійсно, в сезоні зазвичай її відокремлюють тоді, коли мова йде про показники господарської діяльності, тому що, наприклад, там, умовно кажучи, кожної весни ділова активність стає більш активною, а кожної зими вона, так мовити, трошки стає такою затухаючою. От, і кожного там четвертого кварталу кожного року або третього кварталу вона може досягти свого піку. А такі тенденції ми спостерігали протягом досить багатого проміжку часу, великого, коли ми проводили щоквартальні опитування. Там чітко було, ну, навіть коли ми бачимо на зміни ці всі наші лінії, вони мають якусь таку щось таке спільне. Тут поки що я не бачу навіть, ну, математика статистичними способами ми поки що не можемо зробити ніяких висновків, тому що, ну, тут треба просто 3 періоди спостережень. От. Але так от візуально, якщо ми дивимося, ну, це теж, в принципі, в нас тільки фактично завершилося 2 цикла, та, і в нас пішов третій, піде навіть третій, він ще не пішов. Ось, і єдине, що по цих 2 циклах, ну, от ми так бачимо, що в березні місяці показники ділової активності і минулого року, і цього року вони починали зростати, починали бути кращі, ніж вони були до того, в зимний період. Це, в принципі, збігається і відображає точку зору розповсюджену, що весною ділова активність стає, ну, весною все стає більш активним. Але далі, ну, сказати це так, скажімо так, ультимативно, мені важко, тому що ми поки що не маємо ніяких даних, і все ж таки мені здається, що навіть маючи, коли ми будемо мати 3 роки спостереження, то, власне, перший оцей 22-й рік він буде вибиватися певною мірою з всього цього ряду, тому що це був період, власне, коли бізнес найбільшою мірою, такими семимильними кроками, вчився жити в умовах невизначеності, бо нам вдавалося, що це неможливо, це можливо. Тому я думаю, що ми це побачимо. Такий коментар. Дякую, дякую, Оксана. Можливо, ще є питання у когось? Формулюйте, будь ласка. В свою чергу, у мене ще, от, ну, я не знаю, наскільки це питання, можливо, коментар. У нас все ж таки в трійку лідерів по перешкодах потрапляє підвищення цін на товари, так би мовити, на сировину. І мені здається, що це певною мірою, можливо, не зовсім корелюється з тим рівнем інфляції, який у нас зараз, в принципі,
Держстат, так би мовити, фіксує, і, можливо, дійсно, от це опитування опосередковано вказує, що, можливо, інфляція все ж таки трошки більше, ніж її офіційно фіксує наші органи статистики. Можливо, Євгена щось може прокоментувати, тому що я не думаю, що 3% вони могли б якось так серйозно вплинути. Ну, я маю на увазі те, що зараз, так би мовити, офіційно фіксується. Євгена, можливо, ти можеш прокоментувати? Це, по-перше, якісь суб'єктивні відчуття. Все-таки, можливо, частина бізнесу, вона, звичайно, що звикла раніше працювати з іншим курсом долара. Відповідно, зараз при теперішній ситуації, враховуючи те, що от у нас, до речі, все-таки були певні рекорди по курсу долара і євро. Впродовж останнього часу все це теж може відображатися, очевидно. Ну і знову ж таки, оскільки це зростання цін на сировину, матеріали та товари, можуть бути якісь певні виклики, пов'язані з вартістю логістики, тощо, і це все теж може відображатися на актуальності цієї перешкоди. Все-таки зараз логістика все-таки залишається викликом великим, яка це може впливати певним чином на ціну сировини. Дякую, дякую. Я хочу тут просто додати і ще прокоментувати, що ну насправді тут, якщо ми і почали питати підприємств про динаміку цін, ціни на сировину та готову продукцію, і ми зараз бачимо зменшення темпів зростання цін, тобто воно відбувається, тому що показник-то позитивний. А ось тут треба бути досить обережним. Насправді це дуже непогано. По нашим досвідам з квартальним опитуванням, вона дуже непогано корелювала з реальними макроекономічними показниками. Єдине, що треба брати до уваги, це той факт, що ну знову ж таки, порівняно до чого, що до чого порівнювати, і тут ми дивимося, принаймні з досвіду, який був по квартальному опитуванню, варто дивитися не на значення самого показника. От там було 0,18, стало 0,16. Або там, наприклад, що 0,16, там він невеликий показник. А треба дійсно дивитися на те. Порівнювати з перешкодами, це суб'єктивно. Євген абсолютно погоджуюся з ним, що це суб'єктивно, це так, як податки і ціни, вони завжди будуть. От. Але якщо подивитися, от, власне, на значення цих от показників зараз 0,16, там 0,18, і порівняти з тим, можливо, ми зробимо колись таке порівняння з тим, що ми спостерігали, що в квартальному дослідженні протягом років вони невисокі. Тобто це означає, що в принципі темп зростання інфляції, як є от в нашій країні, вона невисока. У нас зараз рік до року інфляції травень до травня 3,3%. Це невисока абсолютна інфляція. От, тому це, в принципі, і те, що відчуває бізнес. Але проблема зростання цін, коли ми говоримо про як перешкоду, тут вже пласт проблем. Це ваші результати роботи. Це от в цьому контексті дійсно ця проблема може бути проблема. Але ми знову ж таки спостерігаємо графік, який Євген коментував. Класно, він показує про те, що важливість цієї проблеми вона важлива, але вона трошки зараз зменшується. Чи то на фоні зростання інших проблем, чи то сама по собі, поки що важко сказати. Будемо спостерігати. Дякую. В чаті є питання, але саме питання не сформулювали англійською мовою. Have a questions. Можливо, озвучите? Чекайте. Зараз, тому що на лептопі я не маю українську мову, тому що мені потрібно було використовувати англійську мову, писати, що Будь хочу ласка, будь ласка, да. запитати. Да. А скажіть, будь ласка, ви запитали і виробника, скільки вони зараз мають проблеми, наприклад, на ринку капіталу отримувати гроші за відновлення продукції, але за ширення продукції. Я не знаю, звичайно, банківський систем є стабільна зараз в Україні, і це великий плюс, але скільки це важко отримати, можна так сказати, нові гроші. І другий,
дивився на те, що брак працюючих працівників є велико, тут існує ще ідея, як то зможе зробити. Я то знаю від Балкану, де ще працюють чоловіки з Непала, з Індії, з Бангладеші, але зараз Україна є під угрозою війни. Я вважаю, це важко знайти ці нові працівники. І вибачте, я кореспондент від австрійського телебачення в Україні і маю офіс в Києві, і зараз я в Києві. Дякую, дякую за запитання. Хочу показати наш... Так, ще й хочу. Так. Я хотіла показати наш графік ще раз. Ми запитували, власне, я думаю, покажу файл. Він не в повний розмір, ага. Але тобто наш список перешкод, ось він такий, який він є. Тобто тут проблем. Питання, пов'язаних з отриманням кредиту, тобто питання взагалі обігових коштів, ну це певною мірою прив'язано до вашого питання, воно не є таким вже великим. Тут ми бачимо всього, нам всього було 13, стало 9. У нас питання, пов'язані з ті перешкоди для бізнесу, вони так і називаються у воєнний час, ми їх сформулювали для, ну, враховуючи от такі умови воєнного часу. Але раз на квартал ми ставимо звичайні питання, такі питання, які ми ставили рік назад, вірніше, до війни, що кварталу. І там у нас були, безумовно, і там у нас були питання, є питання, пов'язане з... Так, я маю перестати ширити свій скрін. Стоп, ширик. І у нас там були питання, пов'язані з кредитним ресурсом. Я зараз, чесно кажучи, не пам'ятаю, можливо, Євген пам'ятає, ми минулого разу їх презентували. Мені здається, що питань традиційно, ну, в наших опитуваннях, традиційно ніколи бізнес не казав про те, що є проблеми з доступом до банківських коштів або проблеми з відсотковою ставкою, тому що традиційно в українському бізнесі, ота Євген зараз почне шарити, я потім перестану говорити, йому передам слово. Традиційно в українському бізнесі частина бізнесу не користувалася банківськими продуктами через те, що вони просто не могли отримати ці кредити ніколи, ну, в силу специфіки ведення бізнесу. Вони були непрозорі, не могли виконати банківські вимоги. Тому, можливо, це ніколи не було проблеми. Ну і от зараз тоді, Євген, передаю тобі слово, щоб ти прокоментував цей чат. Власне, знайшов, дякую за питання, власне, знайшов презентацію з попереднього місяця. Хотів запитати, чи бачите ви цей слайд? Просто хотів нагадати. Так, є. Квартальні перешкоди, так. І тут ми справді можемо побачити, що проблеми, перешкоди, які пов'язані з доступом до банківського фінансування, вони десь внизу списку. Наприклад, в першому кварталі цього року про на доступність кредитів поскаржився лише 1% підприємства, а на високі ставки кредитів лише 6% опитаних. Ну, це відповідно справді може бути. Перший квартал – це квітень, четвертий квартал – дані збиралися в лютому, і третій квартал 23-го – це жовтень, щоб приблизно було зрозуміло. Ну це так, якраз чудова ілюстрація слів пані Оксани, що ця перешкода в нас зазвичай йдеться позаду. Зокрема, можливо, зважаючи на те, що банківське фінансування воно було таким складним для отримання для великої частки бізнесу. Це був такий виклик певний. І там ще було друге питання про робочу силу. Я нагадаю про те, що можливо запрошувати людей з інших країн. Але я думаю, що, на жаль, в умовах війни... Мені здається, що в цих умовах навіть люди, які тут народилися, мають рідних, близьких друзів, і складно часом прийняти рішення повернутися. Мені здається, що складно продати
наш ринок праці для громадян інших країн. Все-таки невизначеність і ризики досить високі. Ну, хіба що збільшиться, хіба що, тож мова в нинішніх умовах, я теж погоджуюся, що досить складна, але це не лише ці зовнішні фактори, як військовий конфлікт і невизначеність, і там питання небезпеки, а й те це так само і власне оплата праці, і тобто те, чим можна привернути увагу. Тобто, якщо ми працюємо, якщо у нас небезпечно, то це має бути якийсь інший компенсатор. Але чи готові український бізнес, який в принципі ну теж знаходиться в не найкращому стані, без додаткових, от без притоку якогось іншого капіталу, без інвестицій, які теж робити небезпечно, чи зможе він створити, скажімо так, конкурентні умови для іншої робочої сили з інших країн, це ну, наразі здається велике питання, але ну, насправді дуже цікаво. Дякую, дякую. І там ще є питання в чаті у нас, я буквально його процитую, тому що не зовсім зрозуміло, що мається на увазі. Чи планується досліджувати, пов'язуючи із інвестиційний гайд України? Можливо, уточніть питання, щоб ми більш чітко зрозуміли, що мається на увазі. Так, Наталя. Доброго дня, колеги. Дуже якась швидкість така мала була, я її написала. Уточню. Ну, оцей ми вчора почули про інвестиційний гайд. Це наша економіка, наші пріоритети. Хотілося б дізнати, може, ви в своїй роботі будете якось враховувати і нам трошки показати цю картинку. Чи ні? Дякую, дякую. Ми робимо портрет того, що відбувається в українській економіці, тобто це фотографія. А умовно кажучи, це презентація. Презентація ну, майбутнього і майбутніх умов, в яких буде там щось відбуватися. Це як, знаєте, от у нас відбувається вечірка, і от вам пропонують там їжу і напої. Це те, що це те, о, ті умови, в яких ви будете. А ми, як весільний фотограф, ми фотографуємо те, що відбувається. Тому, в принципі, якщо безумовно. Те, що ми будемо відслідковувати, і те, що буде відбуватися в секторі української економіці або в певних секторах, буде мати якусь прив'язку до, воно має безумовно мати прив'язку до планів і тих намірів, які про які говоряться зараз вчора і сьогодні на конференції по реформам в Україні, безумовно, це буде відображено і в наших policy paper'ах, і, можливо, не в рамках цієї презентації, а інших, але безумовно так, тому що це, в принципі, ті умови, в яких буде відбуватися наша економічна діяльність в Україні. Дякую, дякую, Оксано. Я думаю, я що на теж цьому... дякую, дуже дякую, бо ви завжди нам допомагаєте розібратися з економічними да, проблемами. Да. Дякую велике і за презентацію. Дякуємо вам, Наталя. Я думаю, що на цьому ми будемо завершувати потихеньку, якраз ми рівно годину відпрацювали, щоб не затримувати наших гостей. Я дуже дякую, що ви знайшли час на наше щомісячне, так мовити, презентацію. Нагадаю ще раз, що ми це все розішлемо вам на електронні адреси, буде розміщено на наших ресурсах, і трохи пізніше буде повноцінний звіт, а вже не презентація, і також буде розміщено на наших ресурсах. Дякую пані Оксані, пану Євгену за сьогоднішню презентацію. Тихого всім вечора, до наступного разу. До побачення. Дякую. До побачення. Дякую. Дякую.